Це відео з нагрудних камер патрульних поліцейських. Ви мене слышите? Я вам ще раз предупреждаю. Оружие спрятали. Где вы видите что у меня непонятно? Оружие? Вот у вас оружие. Вот пистолет. У меня ПМР. Я еще раз с резиновыми пулями. 2 січня складено повідомлення про підозру виконуючим обов'язки прокурора Миколаївської області та вручено заступником керівника Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 вказаному депутату. Санкція статті за вчинення вказаного кримінального правопорушення максимально передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 3 років. Депутат Миколаївської обласної ради Вадим Олабін не згоден із врученою йому підозрою у скоєнні злочину і збирається оскаржити це рішення у суді. В моїх діях ні состава преступлення, предусмотреного статтею 345 Кримінального кодексу України. Її там немає, цієї статті, і немає в моїх діях цього преступлення. То, що мені оголосили підозрення, це спосіб політичного давлення на мене. И неумелого использования сотрудников правоохранительных органов для этой цели. Я только так это расцениваю. В соответствии с теми, с той ситуацией, которая возникла на промежутке трассы Одесса-Николаев в 1:30 ночи, вне населенного пункта, в неосвещенном месте, я считаю, что действовал совершенно адекватно. Я достал пистолет и никому ним не угрожал. Я достал принадлежащие мне на законных основаниях пристрель для відстрілу гумовыми кулями, которые не являются оружием какого-то наступательного действия. Я его достал для того, чтобы в случае, если вдруг в моей жизни будет угрожать опасность, иметь возможность обороняться. Я не был до конца уверен, что люди, которые остановили меня на трассе, в связи с этим являются сотрудниками полиции. И для меня важно было, я просил их об одном после остановки, доехать до ближайшего населенного пункта, до которого оставалось буквально там 3-4 километра. Я буду защищаться в суде, мне по-другому не оставили никаких шансов. Если открыто криминальное провадження, у меня підозра, у меня есть один только шанс защищаться в суде. Є судебные органы, я надеюсь на справедливость украинского суда и на адекватную оценку ситуации. И буду защищаться в суде. Нагадаємо, 24 грудня близько пів на другу годину ночі на дорозі М14 у напрямку Одеси за порушення правил дорожнього руху патрульні поліцейські зупинили автомобіль «Тойота», за кермом якого був депутат обласної ради Вадим Олабін. Патрульні підійшли до водія, представили згідно чинного законодавства та надали вимогу пред'явити водійське посвідчення та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу задля складання адмінматеріалів. На що водій дістав з поясу предмет, схожий на пістолет, та почав направляти його в бік патрульних, привівши при цьому його до бойової готовності, а саме дославши патрону у патронник. Патрульні на це відреагували, так як це була загроза їхньому життю. На що водій, патрульні неодноразово наказували йому покласти зброю додолу, але водій не реагував, і в один з моментів він почав рух транспортного засобу і намагався скритися з місця події. Патрульні на службовому авто його наздогнали, зупинили та затримали. На місце було викликано слідчо-оперативну групу для подальшого розбирательства по справі. Вікторія Андрушків, новини на Суспільному, Миколаїв.